Сім років тому, 21 вересня 2015 року, стартував набір до лав нової поліції у Кременчуці. Десятки молодих хлопців та дівчат прийшли на роботу в нову правоохоронну службу – патрульну поліцію. Народний депутат України Юрій Шаповалов у публікації на своїй сторінці у Фейсбук відзначає, що службовці Кременчуцького батальйону патрульної поліції за сім років змужніли, набралися досвіду та заробили дорогоцінні бали поваги кременчужан. Адже основний критерій оцінки роботи патрульних – це довіра громадян та врятовані життя. Патрульні одні з перших приїжджають на всі критичні події, вони показують себе з найпозитивнішого боку. Є дуже велика довіра від громадян. З кожним роком кількість викликів зростає, а це значний критерій, що громадяни довіряють і хочуть, щоб патрульна поліція до них приїжджала. До речі, завдяки чітко відпрацьованому алгоритму, патрульні реально миттєво реагують на виклики. Якщо це виклик критичного характеру, то патрульні поліцейські можуть приїхати туди за 2-3 хвилини. Найближчий наряд скориговується на дану подію. Якщо це повсякденні виклики, дорожньо-транспортні пригоди, 7-8 хвилин приїзд патрульного поліцейського, але зараз ще накладає на себе певні обмеження повітряні тривоги. З початку повномасштабного вторгнення рашистів робота патрульної поліції переформатувалася. Батальйон комунікує зі службами військового правопорядку, забезпечує спокій на вулицях і блокпостах Кременчука. Більше того, кременчуцькі патрульні несуть службу на передовій, захищають Україну, знищують окупантів, відновлюють законність у звільнених ЗСУ населених пунктах. У нас є поліцейські, які виконують бойові завдання на півдні держави. Також, коли була потреба, ми рушали у Лисичанськ, Сєвєродонецьк, виконували там і евакуаційні функції, і гуманітарні функції під обстрілами. На деокупованих територіях Харківщини, як звільнилася Балаклея, Шевченково, поліцейські виконують там свої функції, в цілому забезпечують і правопорядок, і фільтраційні заходи. Юрій Шаповалов вітає кременчуцьких копів та переконаний, що патрульні залишаються відданими головному гаслу – служити і захищати. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.